Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському і в першій частині нашої програми ми говорили про харчові отруєння з лікарем-гастроентерологом, що їх викликає, як їх лікують, яку першу допомогу можна собі надати і головне, як уникнути такого діагнозу. І далі продовжимо також говорити про спеку і як вона впливає на людей з серцево-судинними захворюваннями і взагалі на наше серце. І в нас вже є нова гостя в нашій студії, це Олена Усенко, кандидатка медичних наук, кардіологиня вищої категорії, завідувачка стаціонару медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пані Олена, в нашій студії. Вітаю вас. Ви знаєте, по-перше, хочу привітати вас, бо 6 липня – це саме ваше професійне свято, це Всесвітній день кардіолога, бо у світі найпоширенішими хворобами наразі є сьогодні серцево-судинні патології, а від здоров'я серця, ну, безпосередньо залежить здоров'я людини. І саме тому професія лікаря-кардіолога є такою важливою. Ми дякуємо вам за те, що лікуєте пацієнтів, лікуєте українців, які наразі, мабуть, більше хворіють на хвороби серця, бо, як ми кажемо, серце крається від того, що відбувається в нас нині за нашим вікном. В цей такий святковий день хочу поговорити про ризики, які несе із собою літо. Ми всі його чекаємо, ми всі любимо літо, ну, переважна більшість. Але, як правило, влітку пацієнти з гіпертонією, з вадами серця погано себе почувають, і ця спека впливає на них, перепади температури, коли вони кочують від кондиціонера на вулицю і назад, і стрибки тиску дають про себе знати. Розкажіть, це, чи правда це, чи наразі ми вже призвичаємо до таких ритмів, наше таке сучасне людство вже по-іншому реагує на перепади температури. Насправді, ну, по-перше, хочу вас подякувати за запрошення, за те, що ви підіймаєте такі важливі питання, і ми зосереджуємо увагу наших людей на необхідності слідкувати за своїм здоров'ям. Я згодна зі всіма вашими твердженнями про те, що перепади погоди і умови погодні влітку, спекотні дні, вони впливають на наш організм в цілому і може страждати і серцево-судинна система в тому числі. Яким же саме чином? Насправді, спекотні дні, коли ми можемо десь в своїх справах перебувати на відкритому сонці, загальне перегрівання організму – це додаткове навантаження на серцево-судинну систему. Це може супроводжуватись і перепадами тиску, як підвищенням вище цільових значень, так і зниження. Це може спонукати зневоднення організму, і це теж навантаження на серцево-судинну систему. Може прискорювати серцебиття, а якщо серце скомпрометовано якимись хворобами, то воно буде відчувати підвищення навантаження і видавати ту чи іншу симптоматику. Тому я раджу всім людям, які вже мають якесь зафіксоване серцево-судинне захворювання, а також і тим людям, що вважають себе досить здоровими, все ж таки зберігати, ну, такий здоровий глузд і не перебувати на відкритому сонці тривало, підтримувати водний баланс, вживати достатню кількість чистої води питної і, ну, старатись так себе оберігати. Більш того, з чим стикаюся в повсякденні, да, в практиці, люди чомусь вважають, ну, ми так привикли, що літо – це пора відпусток. Угу. І люди люблять вважати, що їх хвороби хронічні теж йдуть у відпустку, і на час відпустки можуть забувати приймати свої планові ліки, вчасно вимірювати свій артеріальний тиск, тобто слідкувати за тими показниками, які зазвичай вони рутинно виконують. Вживати, да, алкоголь. Так, да, якісь бо в нас це як якийсь такий навіть період відпочинку. Так. І це потім має наслідки певні. Тому хочу зазначити, що у відпустку хвороби не йдуть. Слідкуємо за своїм здоров'ям, приймаємо свої планові ліки, якщо вони призначені лікарем-кардіологом чи сімейним лікарем, і бережемо своє здоров'я. І чи правильно я розумію, що взагалі є такі рекомендації для ваших пацієнтів, що вже стикаються з патологіями чи хворобами, от такі аномальні спекотні дні, які ми маємо наразі, от 5 липня було за даними метеорологів, було зафіксовано
найаномальніша спека, а сьогодні 6 липня ще більше буде, а 7 та 8 взагалі прогнозують дуже таке збільшення. Не користуватися громадським транспортом в часи пік, тому що перегрівається все навколо. Так. Сидіти вдома в якоїсь комфортній, не холодній температурі і собі не додавати, окрім тих, що вже маємо, так? Так, не додавати роботу лікарям, ургентним службам, бо ми в такі дні спостерігаємо збільшення кількості інфарктів міокарду, більше до нас вітає, швидка допомога доставляє до нас хворих з гострими. Тобто ми дійсно відмічаємо приріст хворих в такі важкі дні метеорологічні, так. А наскільки більше, от ви кажете, яка така суттєве побільшення, так, інфарктів? Скажімо так, да, в половину більше зазвичай ми бачимо приріст таких гострих подій. Це стосується не тільки інфаркти, гіпертензивні кризи, порушення мозкового кровотоку, інсульти. Бувають, люди втрачають свідомість під час якихось домашніх справ на відкритому сонці, на городі. Отримують травми від падіння, від запаморочення. Тому так, треба себе берегти. Ви знаєте, це молоді люди чи більш літні? Що ми можемо сказати про цю картину? Так, превалюють більш літні люди, вони більш незахищені, в них менше здатність організму пристосовуватись до цих різких змін погоди. Тому так, літні люди більш підлягають такому ризику, більше звертаються. Що ми можемо, давайте, може, нагадаємо, які такі прапорці, які от вони прям кричать про те, що треба звернутися до невідкладної допомоги, або піти у лікарню найближчим часом, або подзвонити, ну, хоча б принаймні своєму сімейному лікарю, який по деяких питаннях зрозуміє, що відбувається. Так. Якщо вже ми так пов'язана наша зустріч з Днем кардіолога, то про серцево-судинну, да, таку гостру ситуацію, що повинно насторожити? Кардіологічний біль, він досить такий специфічний. Це біль в грудній клітці, який виникає або під час фізичного навантаження, але одразу після. А також може виникати після такого, якогось значного психоемоційного навантаження. І цей біль, він носить давлячий, пекучий, стискуючий характер. В грудній клітці, повторюсь. Цей біль, він досить такий специфічний, він лякає хворого. Біль може і радіювати в ліву руку, в нижню щелепу ліву, в міжлопаткову область. І особливо, коли цей біль більш пекучого характеру, люди плутають з печією, з якимось шлунково-кишковими скаргами, з остеохондрозом. Тобто, прошу людей бути настороженими, коли з'являється подібний біль, і він пов'язаний з тими причинами, які я перечисляла, це навантаження чи стрес якийсь, то треба звернутися до лікаря. Максимально постаратися забезпечити фізичний спокій. Бо серце, коли наше тіло рухається, воно навантажується. Да? Бо серцю треба забезпечити роботу нашого м'язового апарату. Тому навіть фізичний покой, якщо в фізичному покої біль зменшилась по інтенсивності, це теж характерно, що це больовий синдром із м'яза серця, а не від остеохондрозу чи інших причин. Тому такий біль, він повинен насторожити людину і звернутися до швидкої допомоги, чи до, якщо є телефонний зв'язок з лікарем сімейним, ми знаємо, що лікар там відповість і направить далі, розпитає про скарги, наскільки вони за цей час зміняться чи ні, і вже направить, скаже, куди звернутися і яку допомогу треба отримати. Ви знаєте, пані Олена, я завжди нагадую нашим глядачам про серце, що серце болить не отут, а не серце от у грудині, так, воно так, всередині, так, воно так. Не так, як оце руку прикладають до лівої половини тіла і кажуть, отам в мене так. Серце. От серце болить, ми завжди кажемо, що посередині. От як ви кажете, якщо буде пекти отут посередині, людина може подумати, що це може печія. Часто плутають з печією, починають приймати якісь такі народні там методи,
люблять потерпіти цей біль. Содові розчини пити. Саме, та, саме погано в цій ситуації те, що упускається золотий час. Бо зараз існують сучасні, досить такі високотехнологічні і доступні для людей методи лікування гострого інфаркту, якщо вже діло дійшло до інфаркту. Але дуже важливий час, щоб він був не упущений, щоб ці методи медики могли застосувати, ці методи лікування, потрібен, щоб не був упущений час, бо коли вже розгорнута картина інфаркту міокарду, не завжди ми можемо вже, це вже не завжди вже доцільно виконувати ці процедури. Тому... Чи може людина, яка не скаржилася взагалі ніколи на якісь болі в серці, отримати такий діагноз, як інфаркт? Так, безумовно. Коли, ви знаєте, так, дійсно є ситуація, коли це вперше виникший біль і зразу витікає в інфаркт. Так буває. Але, ви знаєте, коли потім спілкуєшся з пацієнтом і задаєш йому ці питання, а от раніше, як ви переносили фізичне навантаження, а чи були ось такі скарги, чи були схожі болі, вони коли починають концентруватися, да, він згадують, що так, дійсно, вже протягом року в мене боліло, я там якась задишка з'явилась, перебої в роботі серця, серцебиття таке, що турбувало, він там пацієнт відчував це, але не звертав уваги, але думав, що пройде, але думав, що молодий, але думав, що це мене не стосується. Або це реакція на війну. Так. Яка багато... там тут бахнуло, тут взірвалося, тут ще щось, якась новина, або багато так. Є в кого онуки десь на фронті, там, мабуть, серце не може не боліти так, за тих так. Дітей і онуків, які зараз захищають цих українців. Тому думаю, що це норма, що це така так, що пройде, реакція. Насправді так. Зараз ми всі в такому в стресовому стані, всі знаходимось, і в нас на першому місці дійсно ці новини, переживання наші, ми всі знаходимося в підвищеній зоні ризику, тому ще раз наголошую, прислухатися до свого організму. Він підказує, наш організм – це дуже розумна система. Він може нам прощати довго якісь речі, але він посилає сигнали. Важливо їх вчасно розпізнати, звернутися за допомогою до лікаря. Скажіть, а серце чи є отакою мішенню для стресових гормонів? Бо ми говорили з ендокринологом в цій студії, що ми повинні вивільняти ці стресові гормони, які в нас виникають у довготривалому стресі, що саме фізичне навантаження це і є там прогулянки або спорт, фізична активність. Спорт це про професійні досягнення, так? Фізична активність, вона є тими ліками, тією пігулкою, яка вивільняє їх. Так. І ми казали, що є такі органи-мішені, по яких б'ють ці стресові гормони. Серце також серед них? Так. Серце, безумовно, навіть я б, мабуть, в перший ряд винесла. Це дійсно орган-мішень для гормонів стресу. Тому я з того і починала, що біль, який виникає, чи дискомфорт в грудній клітці, після не тільки фізичного навантаження, але й психоемоційного. Бо коли ми стресуємо, в нас виробляються в підвищеній кількості саме гормони стресу. А вони володіють такими ефектами, як прискорене серцебиття, як підвищення тиску, звуження судин, а це підвищений опір судини. І серцю стає, робота його стає більш в утруднених умовах. А якщо скомпрометовані коронарні судини, це судини, які не безпосередньо кровопостачають серцевий м'яз, вони не справляються з тим навантаженням, не справляються з достатнім харчуванням м'яза серця. І так ми отримуємо інфаркт, коли не справляються судини, не відповідають тому запросу, який організм і серце запитує в даний момент. Отак ми отримуємо такі гострі події. І мені здається, що дуже важливо також нагадувати, і ми це робимо майже там кожного тижня, кожного місяця, про те, що зараз є можливість хоча б раз на рік зробити кардіограму. Це безоплатно, це входить в пакет Національної служби здоров'я України. Треба тільки отримати від сімейного лікаря направлення, піти, і ви будете знати, в якому стані ваше серце. І тим паче зараз, коли ми, як от ви кажете, маємо так багато стресів. Все було, може, десятки років, все гарно, а от за ці місяці війни воно просто могло б погіршитися, ваш стан перейти на інший зовсім рівень. Пані Олена, взагалі серце любить навантаження? В плані фізичні? Бо ми багато кажемо, що професійний спорт – це теж не завжди гарна річ, бо вона направлена саме спорт на досягнення
прагнення на перші місця і на перемоги, а там не йдеться про збереження організму. І навіть кажуть, що є такий термін, як серце спортсмена, коли воно дуже перепрацьоване. Так, гіпертрофоване. А як, яке навантаження любить серце? Ну, я люблю повторювати мудрість, яку придумала не я, і не мені її відміняти, да, що рух – це життя. Тому рух, фізичне навантаження – це здорово для організму. Один із важливих ризиків розвитку серцево-судинних захворювань – це гіподінамія. Бо гіподінамія слідує далі підвищення ваги тіла. Підвищена вага тіла – це теж навантаження і на серцеву судину в тому числі. Тому дозовані фізичні навантаження, регулярні, це можуть бути кардіонавантаження, прогулянки, легкий біг, велосипедні прогулянки, кардіотренування в залі, плавання. Це все ті навантаження, які серце полюбляє, бо ці навантаження, вони викликають в нас тренованість, загуртовують наші судини, наше серце, для того, щоб вони в потрібний момент, коли навантаження за якихось причин буде чуть вище, да, за звичних, серце перенесе їх задовільно або добре, тому що воно треноване. Це і підвищують можливості легеневої системи. Тому фізичні навантаження дозовані. Що значить дозовані? Ви знаєте, мене запитують люди, що значить дозовані? Хто їх дозує? Та? Де той дозиметр? Насправді, я кажу так, фізичне навантаження, яке ви виконуєте під час своїх тренувань, не повинно вас викликати дику в тому, що після того лягти нічого не хочеться, так? Ніяких больових відчуттів ні з боку серця, ні з боку там суглобів м'язового апарату. Вони повинні приносити задоволення і гордість від того, що ти те зробив. І регулярність, хоча б 2-3 рази на тиждень виконувати комплекс. Гімнастика з утра. З роботи пройтись пішки, а не сісти за руль, доїхати прямо додому, а прогуляти. Тобто знайти для себе якийсь повод для додаткового руху, бо ми дуже-дуже гіподинамічні сучасні люди, на жаль. А що стосується норм ходіння? Завжди точаться навколо цього такі розмови. Там хтось каже, там 10 тисяч є така норма ВОЗ. Так. Так? Хтось вже, я бачила, і 7,5 – це достатньо. Але ми завжди кажемо, що це не просто ходіння, якесь таке ходіння собі, бродіння містом. Це така цілеспрямована ходьба, коли в тебе прискорюється биття серця, дихання, частішим стає. Тобто це така, ну, вона не спортивна, це не біг, не така, але все ж таки це така спрямована ходьба, а не прогулянкова, так? Так, ну, ніхто не відміняв ту таку золоту норму, все ж таки Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує для здоров'я людині кожен день проходити не менше 10 тисяч шагів. Кроків. Тому зараз такі, да, модні крокоміри, так, часи і так далі, всілякі програми в телефонах, що міряють наші шаги, наші кроки. Тому 10 тисяч кроків – це дуже добре. Але вважається в нас у медиків корисною ходьба непреривна. Це може бути середній темп, може бути повільний, не обов'язково швидко йти. Але безперервна хода хоча б на протязі 30-40 хвилин. За цей час включаються ті механізми, які додатково покращують стан серцево-судинної системи, обмінні процеси, зниження холестерину, зниження глюкози, тобто фізичні такі справи, динамічні, вони впливають і на обмінні процеси також добре. Ну, тим більше, що зараз літо і дуже такий великий світловий день, і ми маємо можливість і після роботи навіть відпочити, спеку перечекати, яка так, там є, так, так, і вже піти схід сонця подивитися, це теж дуже корисно і для емоційних таких розвантажень. Так, так. Так. І ще таке питання наостанок. Багато зараз реклами щодо кардіостимулюючих таких препаратів, як типу вітамінів, які підтримують роботу серця. Не будемо говорити назви, але їх багато, їх всі бачать. Чи працюють вони, чи усі ці додатки до їжі, якісь БАДи, це все тільки за призначенням лікаря? Безумовно. Я завжди пропоную і навіть, знаєте, такий заклик роблю людям, коли опиняюсь на якихось таких заходах, коли можу звернутися до великої кількості людей. Вважаю, що в кожної людини повинен бути такий, знаєте, майже друг-лікар.
Або це грамотний сімейний лікар, або кардіолог, якщо є якесь кардіологічне захворювання, патологія, з яким можна обговорювати ці моменти. Але я представник медичного дому «Одрекс». Ми пропагандуємо доказову медицину. Тому всілякі такі добавки, вітаміни, якісь комплекси, які не мають доказової бази, які не рекомендовані в якихось міжнародних гайдах, в таких вагомих дослідженнях, не підтвердження їх ефективність, я їх не застосовую в своїй практиці. А базова терапія, гіпотензивна, коригуюча холестерин, антиагрегати – це препарати, що профілактують тромбоутворення, підвищення. Це ті препарати, які дійсно захищають людину від гострих серцево-судинних подій. Це інсульти, це інфаркти, це значимі порушення ритму. Але це повинен призначати лікар. Клінічно, в кожній ситуації ми підбираємо дози, види, схеми. Це така кропотлива праця, але сумісна пацієнта і лікаря. Але треба знайти того лікаря свого, якому довіриш саме цінне своє здоров'я. Я ще раз від всіх глядачів подякую вам і всім кардіологам у вашому обличчі за вашу таку кропітку роботу, за збереження нашого серця здоровим. Нагадаю, Олена Осенко, кандидатка медичних наук, кардіологиня вищої категорії, завідувачка стаціонару медичного дому «Одрекс» була в нашій студії. Бережіть себе, довіряйте лікарям. І головне, робіть прості речі. Здорове харчування, рухи і насолода життям. Це все, що потрібно, щоб берегти своє здоров'я. Побачимося наступного тижня.